Перша завітала на вікімарафон студентка Хмельницької гуманітарної педагогічної академії Ольга Підберезна. Каже, прагне набути досвіду редагування та наповнення Вікіпедії, щоб працювати і надалі в цьому напрямку. Ми знаємо, що в інтернеті є багато помилкової інформації. Це дуже цікаво і така плідна робота над поширенням достовірної інформації, скажімо так. Я пишу статтю, зараз працюю, вірніше, над цією статтею редагую про Шевченка Володимира, письменника Хмельниччини, тому що я хочу, щоб наші і студенти, і взагалі люди знали про наших письменників і знали не лише в нашій області, а й за межами її, і в Україні, і за кордоном також. Почерпнути нові знання та поділитися своїми у Вікіпедії вирішив літератор та краєзнавець Валентин Говорун. Каже, працює задля того, щоб люди дізналися більше про рідний край. В інтернеті дуже багато моєї літератури, джерел, над якими я працював, але в Вікіпедії перше. Тому ми якраз зараз перші статті і закидаємо. А що саме? Комплексне дослідження села Храбузна Полонського району і, думаю, села Анацьківці Полонського району. Також були надруковані і село Воробівка Полонського району, тому що я зараз працюю над Полонським районом, над цією тематикою. Обласна наукова бібліотека у 2018 році вже брала участь у Вікімарафоні. Тоді про архітектурні та культурні пам'ятки краю було написано 22 статті працівниками відділу охорони пам'яток Хмельниччини, каже завідувачка абонентським відділом Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Олена Грицишина. Наша бібліотека вже займала призові місця по наповненню Вікіпедії. І ось цього року ми знову ж долучаємося до Вікімарафону. Уже розпочали роботу по наповнені Вікіпедії такими статтями про наших земляків видатних, про такі історичні статті про наші населені пункти. Надіємося, що до 1 лютого ми ще більше наповнимо Вікіпедію і надіємося, що і цього року ми отримаємо якесь призове місце. Цьогоріч Вікімарафон приурочений 16-й річниці з дня створення української Вікіпедії. Триватиме всеукраїнська акція до 1 лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.